На що здатні кухарі, кулінари та бармени, які починають свій професійний шлях? День відкритих дверей у Запорізькому торгово-кулінарному ліцеї. Відвідувачам показали, що вміють учні. Перший семестр майже завершено, тож учні демонструють все, чому навчилися на лабораторних заняттях та практиці. Про рівень підготовки можна створити враження зараз, а увагу одразу привертає ось цей новорічний торт. Насправді це класичний іній. В основі бісквітні коржі, сухе та мокре бізе, плюс вершковий крем. Та новорічний настрій йому надають кремові ялинки, айсові сніжинки, Дід Мороз із Снігуркою та олені з мастики. Мастика – это, можно так сказать, съедобный пластилин. Он делается достаточно просто. Берется сахарная пудра, желатин, лимонная кислота, ну и вода. Замешивается и дается, ну, настаивается, и получается такая лепкая масса. Вот. Если нужно сделать цветное изделие, то добавляется пищевой краситель. Поруч запрошують скуштувати смачні безалкогольні коктейлі та глінтвейн з соку, виготовлені майбутніми барменами. Особливо пропонують прапор України та світлофор. Внизу у нас сироп йде, а зверху у нас лежиться лікер Блюкрусава. Этот у нас готовится из сиропа шипшины. Второй слой у нас идет ликер желтый банан из банана. И третий слой у нас уже просто справит. Все зависит от плотности, поэтому они расслаиваются и получается очень красиво. Під час навчання у ліцеї можна познайомитися не тільки з традиційною кухнею України, а й з загальносвітовими трендами. Зараз на наших очах Ілля готуватиме класичний суші-рол «Філадельфія». Змазуємо руки, щоб ріс теж не приліпав к рукам. Беремо норі. Ріс береться 140 грам. Ну, я візьму на глаз. Рол «Філадельфія» з лососем буде готовий за кілька хвилин. І положимо цвіточок хризантеми. Хризантема – це традиційний японський цвіток. Воно позначає до них мужество, багатство, здоров'я і імператора. Я вважаю, що професія повара-кондитера – це одна із самих востребованих на нашому ринку. Тому к нам йдуть багато дітей вчитися. І ви бачите, що діти к нам йдуть дуже хороші, талантливі. І це доказательство тому, що ми побіждаємо на всіх конкурсах, участвуємо во всіх мероприятиях городського, обласного міста. Незабаром зимові канікули, а потім учні знов повернуться до занять, щоб опанувати цю непросту справу – кухарів, кондитерів, офіціантів та барменів.